Ну, затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Розпорядження про проведення сьомої сесії з порядком денним було оприлюднено на офіційному сайті районної ради 17 жовтня, і також є у матеріалах сесії. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – це про інформацію начальника Виноградівського відділення поліції, Берівського відділу поліції у Закарпатській області про стан законності боротьби зі злочинністю охорони громадського порядку на території Виноградівського району у 2016 році. Всі ви знаєте, що на даний час проходить реформування системи МВС. В процесі даного реформування Виноградівський старий райвідділ поліції був приєднаний до Берівського відділу. 7 листопада 2015 року набрав чинності закон України про національну поліцію, і Виноградівський відділ став Виноградівським відділенням Берівського відділу поліції головного управління національної поліції Закарпатської області. Люди стали переживати за своє майно і за свій дім, що це, якщо не зупиниться і не буде розкриття цих крадіжок, це просто приведе до того, що люди не будуть вірити, що є ще у нас і поліція, міліція, чи як зараз назвати. Люди добрі, ви розумієте правильно, що основний критерій оцінки поліції зараз – це є довіра громадян до поліції. Це все статистика. Статистику хто робить? Роблять поліція. Але хто перевірив, чи відповідає та статистика тим значить, числам, що вони указали? Значить, ми проводили відкрите опитування громадян. Значить, в проєкті «Відкритий суд» опитали близько 200 чоловік біля приміщення суда. І ви знаєте, результат цього опитування показав наступне, що майже переважна більшість людей не довіряє саме найбільше прокуратурі і поліції. Це було відкрито. Люди говорили на відеокамеру і прямо заявляли, що міліція не працює. Я хочу сказати, що я і Федір Дмитрович працювали в правоохоронній системі. Ми знаємо, як працює сама правоохоронна система. Всі дослідження, викладені Федір Михайлович, вони мають своє легальне і підтвердження. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, знаєте що, вся проблема в тім, що немає комунікації поліції із депутатами, немає комунікації поліції із громадськими активістами. Чомусь начальник думає, що якщо його призначили на посаду, то він це закрив уже в кабінеті і може творити, що хоче. На сьогоднішній день рівень стан злочинності у районі досить високий. І знаєте, коли люди до нас, до громадських організацій усе ще звертають і кажуть, що вже рівня довіри до міліції немає, ніякого. Мова йде про ефективність роботи поліції на сьогоднішній день. У Виноградівському районі ефективність поліції равна нулю. Ви лише порахуйте більше 5000 зареєстрованих заяв про скоєння злочинів, із них лише чомусь 189 попадає в єдиний державний реєстр. Порівняйте, який коефіцієнт у процентному відношенні з тих злочинів вкрито. І жодного разу. І що стосується і роботи. Тому я би хотів, щоб районна рада... Статистика жахлива. Повторюємо все одно і те саме. Ви переживаєте за громадян району, за жителів? Ви знаєте, що це творить у кожній громаді, який рівень стан злочинності високий? Дякую. Є запитання? І я би хотів за 9 років хоч один працівник, керівник поліції скаже, скільки помінялося керівників поліції і скільки помінялося керівників прокуратури. Це у кожного на прийомі, на особистих і інших. І за 9 років нуль роботи працівників поліції, сьогоднішньої бувшої міліції. То з 1 вересня цього року було внесено зміни до закону України про засади запобігання протидії корупції. І на сьогоднішній день органи прокуратури позбавлені права складати протокола про вчинення корупційного адміністративного правопорушення. У випадку виявлення або випадку розслідування злочину, де не підтверджується факт злочину, має місце
ознаки корупційного адміністративного правопорушення. Такі матеріали нам передаються до спеціально уповноважених суб'єктів протидії корупції для складання відповідного протоколу. Що стосується кримінально караної корупції, то прокуратура на сьогоднішній день здійснює процесуальне керівництво усіх кримінальних провадженнях, які розслідуються органами слідства, в тому числі щодо корупційних злочинів. От така. Добре. Надія Андріївна Копча. Я послухала і попередні виступи, і ваш, і хочу дещо заперечити. Значить, дійсно, це все суха статистика і у вас, і у попереднього доповідаюча. Я, шановні депутати, останні 3 місяці, вже 4-й, проходжу через цю бюрократичну машину прокуратури, слідчих національної поліції. Це повний безпреділ. Нічого не розкривається, але виконує ці дві структури. Це є чиряк на здоровому тілі України. Вони виконують тільки замовні. Це все розкривається, шивуть порядним людям, шивуть кримінал. Я, проти мене відкрита кримінальна справа, бо будучи директором, я табель виходу на роботу не так заповнила. Повний маразм. Таке складається враження, що в нас у районі сади цвітуть, громади процвітають, а вам за вашу роботу з правоохоронними органами треба дати премію міра. Да, я кажу, де медалі сьогодні? Добре, красиво, шикарно, дуже гарно. Питання. Але скажіть, будь ласка, от ви почули тут від депутатів, що на території Фанчівської сільської ради, на території Боржави, в других населених пунктах діють організовані бандформування. Злочини ще не реєструють. Що ви з цього приводу будете робити? Наскільки я знаю, то за цими фактами, то, що ви кажете, на території Панчиківської сільської ради є розпочато ряд кримінальних проваджень. Там проводяться ряд слідчих, в тому числі негласних слідчих розшукових дій, про які я вам розказувати не буду і не можу, тому що мені забороняється закон. І у всіх випадках, в яких є неналежне здійснення досудового розслідування або неналежне здійснення процесуальним прокурором своїх повноважень і обов'язків в рамках КПК, я прошу і до громадськості звертаюся з такими листами на моє безпосереднє ім'я направляти таку інформацію, і ми будемо вживати заходів щодо протидії тим негативним вчинкам, якщо вони знайдуть дійсно місце свого підтвердження. На сьогоднішній день прокурор є незалежним у здійсненні своїх повноважень. Про інформацію прокурора Виноградівського відділу Беремської місцевої прокуратури про стан законності. Є зауваження, пропозиції до проєкту рішення? Немає. Якщо немає, то ставлю на голосування даний проєкт рішення за основу та в цілому.